на протягу Адвенту будемо чути і промовляти, співувати вельми часто. Потому что и переконаны, это есть прагнение наших сердцев, как пришел Иисус в наше життя, нашу щоденность, как наново открывать присутность Бога. Адвент, в який ми вошли, это особливый период, особливый час. Chociaż może on powtarzaється штогод, то все ж таки за кожним разом ми інші. Кожна з нас свій же досвід. І відносин з Паном Богом так само щоденного свого життя. Тому нехай наше серце наповняє це прагнення, заклик Мараната. Приди, Пане Єзу, бо так Тебе прагнем і так Тебе чекаємо. Я на яка плотну діяльність в цих святих таємницях, аби прожити цей час Адвенту на початку этой литургии, на початку этого Адвенту. Станем в правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Эту святую мшу вправляю як подяку Пану Богу за дар життя Мар'яна, так само з просьбою о Божому благословенні, всіх потрібних ласкав для його з нагоди дня народження, сповняється 9 років. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебе, дай верным Твоим такую охоту, как добрыми справами подрихтовалися до зустрічі Христа, який приходить. А у судний день долучене Дево вибране, могли досягнуть володарства небесного. Проспада наша Єзуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Ось надоходять дні, каже Пан, коли я виконую обіцяння, яке обвістив про дом Ізраїля і про дом Юди. У ті дні і у той час я узгадаю для Давида паросток справедливості, і буде він чинить правосуддя і справедливість на землі. У ті дні Юда буде збавлений, і Єрусалим буде жити безпечно, і назовуть його Пан наша справедливість. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Да Тебе, о
мой Бог и избавца. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Пан добрый и справедливый, тому показывая грешникам шлях, Ён керуя приниженными у справедливости и навчая покорных шляхам своим. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Усе стежки Пана — это милосердность и верность для тых, хто заховує заповети, накази Його. Пан доброзичливий для тих, хто Його боїться, і заповедь свою Он открыває їм. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Читання першого послання святого апостола Павла до Теслонікійців. Брати, нехай помножить вас Пан і переповнить вас любов'ю одно до одного і до усіх, якою і ми маємо до вас, щоб умацувати серце ваше беззаганними у святості перед Богом і Отцом нашим, у час прийстя Пана нашого Єдуса з усіми Ягоними святими. І урешті, брати, просим вас і молим у Пану Єзусу, щоб ви, прийнявши од нас тое, як треба вам себе поводить і догаджать Богу, як ви і поводите себе, щоб больш у гэтым узрастали. Бо ви ведаєте, які ми дали вам накази від Пана Єзуса. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час Єсус сказав своїм учням: будуть знаки на сонце і місяці, і зорка, а на землі сполох народів і змішання від гулу морського хвалювання. Люди будуть млеть від страху і від чекання того, що прийде на світ, бо захистаються моці небесні. І тоді убачать Сина Чоловічого, який буде йти у облаку з моцею і славою великою. Коли ж гэта пачне адбывацца, тады выпрастайцеся і падыміце галовы вашыя, бо набліжаецца адкупленне вашае. Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжарныя пахмеллем і п'янствам і жыццёвымі клопатамі, і каб дзень той не застаў вас неспадзявана, як пастка. Бо ён прыйдзе на ўсіх, хто жыве на паверхні ўсёй зямлі. Дык чувайце увесь час і маліцеся, каб вы маглі пазбегнуць усяго таго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым. Гэта слова Пана. Аминь.
Milowani w Chryście braty i siostry, z nagody początku Adwentu 2021 года ksiądz mitropolit, biskup Józef, досылает свое пасторское послание к ласково послушайте. Принять Божие дитя у свой Бетлеем. Поважane świętary, konsekrowane osoby, drogie braty i siostry. Сегодня у pierwszą niedzielę Adwentu my rozpoczynamy czas podrychtowki do świata Bożego Narodzenia. To radosny czas, bo my czekamy przyjścia prawdziwego światła, что осветлит шлях, яким крочит человек. Каб он уже больше не ходил у темры и не блукал. Гэтым światłом, jak my wiemy, zjawляется Jezus, narodzony у Бетлееме. Тому католицкий костел, наша мать, штогод запрошая своих верников и людей доброй воли до молитовного вандрования насустречу надыходзячага Бога. Мы ведаем, что это не простый шлях, не простое задание, але но вельми важное, поведе нас до збавления. Каб одолець гэты шлях мы повинны запросить и поставить Бога у центра нашего життя так, як гэта зрабілі Найсвятейшая Панна Мария и Святый Юзеф, яе обранні. Умилование. Той самый Христос, який народився у Бетлеємі, приходить до нас у таємниці Божого народження. Радость чекання помножає радость будучої зустрічі. Тому ми особливо, наші діти і молодь, усвідомляємо, удільничаємо у святих імшах, традиційно називаних рарати. У адвентових співах так само адлюстровується наше імкнення з надією, любов'ю зустріч надиходячого збавця. Але ми повинні не тільки радосно чекати самі, але і ділитися цією радістю Євангелія з іншими, як це раїть чинить святий апостол Павел у сьогоднішнім Божому Слові. Апостол повідомляє жихарам Тесалоніки про самые глибокі жадання свого серця. І він закликає їх любити один одного і зростати во взаємній любові. Він хоче, щоб вони мали велике і високородне серце, які у служенні іншим людям не звертають уваги на свій час і намагання. Мої дорогі, християнське життя повинно постійно зростати у любові. Бог хоче, как мы были отданными, верными, чулыми и полными любовью. И Он прагне, как мы были святыми, как были цалком ягонными. З дитинства віруючі батьки вчать нас добрині і милосердності, а Костел виховує у нас так само християнську свідомість. Мітавіта християнська свідомість необхідності допомагати ближньому натхняє нас, каб ми не забывали про тих, хто терпить голод і холод, ті знаходяться в якій-небудь потребі. Тому нашу любов ми проявляємо не тільки до наших ближніх, до братов і сестер по вірі, але ми готові допомагати так само усім, кому потрібна наша підтримка, не зважаючи на віровизнання, національність чи іншу відмінність. Бог не погаджає ніводним чоловіком. Таким чином, услед за папом Францишком зазначу, что христианская супольность повинна быть для всех людей местом, где можно лепш навчиться взаимной любови и солидарности. Менавіта час Адвенту, час подрыхтовки до Божого народження, дає нам шмат махчимостей ахвяровать ближнему любячее серце, протягнуть руку допомоги, підтримати добрим словом у тяжку хвилю. Таким чином, ми можемо лепш подрихтуватися до зустрічі з Богом, який з любові до нас став чоловіком і народився у Бетлеємі. У апостольському листі цудовний знак Папа Францишек підкреслює значення і вартість бетлеємських яслів. І він пише, що стоянка ніби живе Євангеліє, яке сходить со сторонок Святого Писання. Про сузірання сцени Божого народження ми запрошені до духовного подорожжя,
привабленые покорою того, хто стався чоловіком, каб зустріч кожного чоловіка. Ми усвідомляємо, що Ён настільки нас любить, що становиться одним з нас, каб і ми могли узростати у їм одно. Подчас боротьби з епідемією і многими іншими життєвими тяжкостями, наше громадство, давайте станемо тяжками нашого громадства, давайте станемо на шлях духовної пілігримки у Бетлеєм. Бо там чекає Єсус, який хоче зустріти і наповнити кожного з нас своїм світлом і любов'ю. Адвент – це придатний час, каб скерувати свої очі, розум і серце у Бетлеєм. Узором і прикладом у цей святий час Адвенту і особливо у год святого Юзефа, який, до речі, вже завершається, з'являється ненавіто обранник Найсвятейшої Панни Марії і опікун дитяті Єзуса святий Юзеф. Святий Юзеф проявив незвичайне отцовство, зробивши життя даром самого себе у любові, даром ахвярованим служенню Збавцю. У їм Єсус убачив пяшчоту Бога, яка допомагає нам приймати свою особливість. Юзеф так само з'являється айцом послухмяним Богу. Своїм так він ратує Марію і Єзуса, вчить сина виконувати волю Айця, супрацовничаючи у великій таємниці відкуплення. Треба сказати, що святий Юзеф, як суженець Марії, це і той, хто, довіряючи Пану, приймає мужно і відважно події, які до кінця не розуміє. Про святого Юзефа Бог ніби каже нам: не бойтеся, бо віра надає сенс кожної щасливої чи сумної події. На його прикладі Бог запрошує нас приймати інших без виключення, такими, які вони є, віддаючи перевагу слабим і безоборонним. Одночасово особа святого Юзефа підкреслює творчу мужність. І він ведає, як перемінити проблему у можливість, завжди довіряючи Божому прояву. Юзеф сутикається з конкретними проблемами своєї сім'ї, так як сьогодні многі сім'ї у світі. Юзеф, як сумлінний тесляр, вчить з годністю і радістю споживати хліб, плон нашої праці. Треба зрозуміти сенс праці, яка надає годність, яка становиться уділом у справі збавлення і можливістю реалізації для себе і своєї сім'ї. Мої дорогі, ми неоднойче чули виказування: батьками не народжаються і не становляться. Бути айцом означає достойно виховати і увести дитя у життя, у реальність. Не для того, щоб заховати його, але щоб зробити його здольним до вибору свободою і шляхом. Тому слушно можна зауважити, підкреслює Папа Францишек, що у особі святого Юзефа ми ніколи не бачимо розчарування, тільки довір, бо щастя Юзефа заключається у логіці не ахвяри, а дару. Люби моєму серцю святари, законні сестри і брати, клерики і покликані пани. Святий Юзеф закликає нас і одночасово свідчить своїм життям, що справжнє покликання народжається з охвярування самого себе у дар. Міновіта така сталость потрібна у святарстві і у консекрованому житті. Коли покликання не досягає сталості дару самого себе, спиняючися тільки на логіці ахвяри, замість того, щоб бути знаком пригожості і радості любові, і воно може стати причиною нещастя, смутку і навіть розчарування. Віра, надія і любов – стрижень життя святого Юзефа, його відданість Богу. А відданість святого Юзефа складається з віри, любові, любячої віри і довірливої надії. І Адвент – добра нагода для кожного з нас наново віддати себе
християнскому покликанню, яким кожного з нас одорує Бог. Как ми могли, не глядячи на наші помилки і слабості, заставатися у Божих руках, тривати на шляху вірності до конца. Дорогие архидиоцезиане, браты и сестры, устань, возьми дитя и мать его, каже Бог святому Юзефу. Згадзіцеся, вельмі простае заданне, аб якім мы чытаем у Евангелии. І сапраўды, асаблівая місія святых заключаецца не толькі ў здзейсненні цудаў і выпрошванні ласкі. Святыя дапамагаюць у імкненні дасягнуць святасці і дасканаласці свайго стану. Жыццё святых з'яўляецца канкрэтным доказам таго, што можна жыць Евангеліем. Святы Павел выразна захвачвае: «Дык прашу вас, наследуйте мяне». Сваім вымоўным маўчаннем, а яшчэ больш прыкладам жыцця святы Юзеф кажа пра тое ж кожнаму з нас: «Наследуйте мяне». Мае дарагія, маючы асаблівы прыклад святога Юзефа, мы можам і павінны прасіць яго: навучы нас выконваць волю Айца, навучы ратаваць, супрацоўнічаць у вялікай таямніцы адкуплення. Дапамажы, калі настане час, прыняць Бога у сваё сэрца і дом, прытуліць Божае дзіця у сваёй асаблівасці Бэтлеем. На радаснае крочанне адвентавым шляхам насустрач надыходзячаму Пану, давяраючы ўсіх вас апецы Марыі і яе абранніку, а нашаму абаронцу і спадарожнікаму святому Юзефу благословляю. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Вказуючи на это пастырское послание, вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, верую всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Czekaючи прийстя Збавця нашого Єзуса Христа, узнесем до Бога наши супольные просьбы. Молимся за святый костел, как обещающий свету Евангелия, да помогал людям встретиться с Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Христос, прийстя якого ми чекаємо, наповняв його своїм спокоєм. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наш народ, как он хлопотился об заховании веры и неостомно поглублял ее. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь нашей країни, как вона добре підготувалася до виконання своїх будущих завдань у громадстві. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлих батьків, родних і добродіїв, как вони отримали спокій і вічне життя збавлених. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних,
как перыяд Адвенту посприял поглублению нашей веры и подрыхтовал нас до встречи с Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. І молимося Божим благословенням всіх потрібних ласкав для Мар'яна з нагоди Дня народження. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимося у всіх наших інтенціях, з якими сьогодні проходимо на Евхаристу, які довіряють доброму Богу. Молимося об доброму пережитті для кожного з нас, часу Адвенту. Молимося духа покаяння для нас, так само навертання у цьому часі, періоді. Дай здоров'я для наших близьких хворих, для наших хворих парафіян, а потрібних ласкав для медиків. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний вічний Боже, який прагнеш збавлення всіх людей. Выслухай наши молитвы и учини, как наши дни были наполнены спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спів на картках. как мою и вашу вяру. Не убокайте, це всемогутне. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми просим гэты дары, які ми, дякуючи Твоїй щодрості, отримали, які є синові даністю Тобі охвяли. Ученика б гэта ахвяра стала для нас задатком вечного збавлення. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Возносим і до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Бога это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и избавенно.
Как мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ojcze, Всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он при первым своим прийсти, с покорой принявши тело, выконал Твой спрадвечный наказ и нам открыл шлях до вечного збавлення. И Он изнов прийде у землі своей славы, как дать нам обіцяні дары, які ми учувані, з надією і чекаємо. Тому з аньолами, арханьолами і з усіми святими ми ввящаємо Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостолов Духа Святого. Раз Христа просим Тебе, Всемогутный Боже. Освети это дары росою Духа Твоего, как они стались для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усія, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Po wieczeru wziął chwilę, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте зимочи. Вот и есть келих крови моей, нового и вечного заповета, кая за вас и за многих будет пролито дело отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć i zdatnych powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, krew życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Święty собрал в одно. И, Panie, про Костел, который растет по всем свете, досконали его любови, разом с Папом нашим Францишком, Biskupом нашим, Józefem и всем духовенцем. Pamiętaj tak samo про брату и сестер наших, и апостолы надеи на воскрешение, и про всех, кто Твоя ласка дошел с этого света, и дозволим уважить светло обличие Твое. Просим Тебя, zmiłuj над всеми нами. Как мы заслужили уделу житті вічному, єдності з Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які справедливо подобали Тебе, как з ими их хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные.
возлюбил нас, что спослал к Збавителю своего единородного Сына, тому осмеливаемся казать. Ой, наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владычество Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, и нас пока упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были зашли вольно от греху и захованы до вселяка неспокой. Чекали исполнения счастливой надеи, прийти звалца нашего Иисуса Христа. Твое богатство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и пусть ласкаво згодно с Твоей волей дарится спокой и едность, и живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Пусть той, хто бере на себе грехи світ, щасливий, покликаний на вечеру я молю. Пане, я не вартий, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Пан одолить нас щастя, а земля наша дасть свой плод. Спел номер 99. Тебе
владыкою учинил мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение, над теми, кто Его боится. То, яке слово створив небес, Нем Своего Сына нам дає. То, яке слово створив небес, Нем Своего Сына нам дає. Показал моц Своей правицы, рассеял тых, кто пыхливый сердцем, скинул могутных в сторону и возвысил покорных. То, яке слово створив небеси, Нем Своего Сына нам дає. То, яке слово створив небеси, Нем Своего Сына нам дає. Добром голодных насытил, а богатых нищим отправил. Принял Своего слугу Израиля, памятающий про свою милосердность. То, яке слово створив небеси, Нем Своего Сына нам дає. То, яке слово створив небеси, Нем Своего Сына нам дає. Як обіцяв нашим, Аврааму Его потомству навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку терпели завсёды, и на веки вечные. Амен. То, яке слово створив небеси, Нем Своего Сына нам дає. То, яке слово створив небеси, Нем Своего Сына нам дає. Спел на картках.
Niechaj plonnym będzie nasz udział w tej tajemnicy, przez jakую Ty wiedziesz na ziemnych pielgrzymach po drodze do nieba i włóczysz усім sercem lubić wieczne dobroty. Przez Chrysta Pana naszego. Ciekawe łaska jeszcze posłuchajcie duszpasterskich abijanu na pierwszą niedzielę Adwentu. Kane na początku szczerze Wam dziękuję za wspólną dzisiejszą naszą modlitwę. Dziękuję tym, kto provierał naszą kapliczku na протягу tego tygodnia, tak samo wczoraj, podrychtowali je do Adwentu, tak samo przyłożenie, dekoracjami, składają. Dziękuję tak samo za chwiarę, jakie składacie na sprawę budowy naszego kościoła. Jak zawsze Kościół Świętej Mszy można będzie tej sioni uczynić. Na tym tygodniu liturgii my odznaczamy. Po wtorek 30 listopada święta świętego Andrzeja Apostola. У пятницу 3 снежня успомин святого Францишка Ксаверия Святара. Kiedy na tym tygodniu przypadає pierwszy czwartek miesiąca, dzień modlitwy poklикania do służby Bożej, pierwsza piątnica miesiąca, dzień modlitwy do serca Pana Jezusa. Zapraszam tak samo na usianoczną adorację, intencję obrony życia i семьи, adoracja pacznieca после Świętej Mszy 19 godzinie i prociągnie do 8 godziny rano. U Adwencie nie będzie dodatkowej Świętej Mszy 12 godzinie u pierwszą piątnicę, bo większość tak chodzić albo na raraty, ale tak samo wieczorem temu i mszy Świętej pierwszą piątnicę o 12 godzinie nie będzie. Pierwsza sobota miesiąca, dzień modlitwy do Najświętejszej Panny Maryi. Następna niedziela, to pierwsza niedziela miesiąca, tam o 13:30 Święta Msza u intencji żywego różańca naszej parafii. Intencja żywego różańca na śnieżek. Молим się, aby ten czas Adwentu i Bożego Narodzenia był czasem naszego nawiertania do Jezusa i duchownego odrodzenia naszych семей i особливо naszego narodu. Dzisiaj my, jak rozpoczęli czas Adwentu, czas czekania na przyjście Pana, czas tak samo jak podrychtowki do uroczystości Bożego Narodzenia. Pamiętam, że to czas postu. Na Adwent принято robić postanowy, тому tak samo запрошуємо i Was do przyjęcia na sobie takich tych adwentowych postanow, związanych w pierwszą czergu, koniecznie na odnowę naszego ducha. Nie tylko pozbierać czegoś, chociaż to dobre, ale tak samo może w sensie takim duchownym, coś dodać, czego u nas w naszym życiu nie ma, do czego możemy ніяк не можем собраться до того, как розпочати щось невідоме, може читання Слова Божого щоденно, якісь додаткові молитви, які може відчування є потреба, але все, як кажемо, не маємо часу. To wykorzystać właściwie ten czas Adwent, uwieść w swoje życie, mianowicie jakieś takie duchowne praktyki, jakie będą pomagać nam wzrastać nie tylko w ten period, ale we wszystkim naszym życiu. No i tak samo proponuję, że należy obniżować nasz udział w ubocznych zabawach w ten period. Zgodnie ze starodawnej tradycji i tak samo naszej parafii będą odbywać ranicznie świętej mszy ugodne na Świętejszej Panny Maryi Raraty. Wszystkich zapraszam u 6:45 ranicy od poniedziałku do piątnicy. Na raraty, jak wiemy, biorę z sobą lichtaryki albo świeczki, którymi rozświetlimy naszą kaplicę i niechaj one świeczać, a właśnie tej wiery u serca każdego z nas, jakie rozpala, jakiej chcemy dzielić z tymi, z kim zustrykają się w naszej codzienności. U zakrysty można nabyć opłatki na nowy, opłatki na wigilijny stoł, tak samo i nowe kalendary na 2022 rok. Zapraszam. Każdego wtorek u kaplicy o 18:45 odbywa się nabożeństwo przez zastępnicę świętego Antonia Podłanska, a każdą środę zapraszam na nabożeństwo do świętego Józefa. Усім юбілятам, іменинникам надходячого тижня, усім Андрею, саме складаю вам на найліпше пожелання Божого благословення, здоров'я і потрібних ласків. Діти вже плачуть, то треба вам жити і благословити це благословення на сьогоднішній день, а так само на час Адвенту прийміть. Пан з вами. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu.
Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ свою спасися. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззарадное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 137.